Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про тенденції місцевої та загальнонаціональної політики, що можуть мати місце у 2021 році. З нами доктор політичних наук Андрій Шуліка. Андрій Шуліка, доктор політичних наук, закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, заступник декана факультету суспільних наук і міжнародних відносин ДНУ, автор численних наукових праць. Протягом багатьох років відстежує хід виборчих кампаній, хобі, футбол, науково-популярна література. Андрію, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, почнемо з підсумків, напевно, 2020 року. І чи можна говорити про якусь таку ключову політичну подію, яка цей рік, власне, визначила те, яким він був? Чи можна говорити в цьому контексті про місцеві вибори? Ну так, в першу чергу, якщо ми говоримо про політичну сферу, це, перш за все, вибори. Так, є, звичайно, пандемія, є коронавірус, який, звичайно, запам'ятається у 2020-му та, мабуть, 2021-му року. Але саме місцеві вибори – це став основний політичний феномен 2020 року. Те, що вибори пройшли в умовах карантину, це додало, так би мовити, нових граней до… Пікантності, певно. Так, так, так. Це, ну, певні нові політичні технології, тобто більш використовували політичні партії ту ж дистанційну форму. Тобто деякі політики дещо змінювали цю схему зустрічей з виборцями. Насправді це достатньо нормальний процес, коли політична сфера пристосовується до нових обставин. Да, от ви сказали, якісь нові політичні технології, якісь нові зустрічі з виборцями, тобто в режимі онлайн, там, через Zoom, через Skype, таке інше. А от можна про це більш докладно, про саме ті технології, які використовувалися саме під час цієї кампанії, яка і визначила, власне, політичний 2020 рік? Ну, насправді вони не зовсім нові, насправді ці технології використовувались, але в Україні вони не були настільки популярними. Тобто в нас більш політична сфера була пристосована до цих традиційних зустрічей, традиційної політичної реклами, традиційних білбордів і так далі. Тобто ми могли побачити, що такої кількості контекстної реклами там в соціальних мережах, в відеохостингах і так далі було, ну, як ніколи, величезна кількість. І це використовуючи всі новітні технології, теж таргетування, тобто коли політичні ролики пристосовуються до вашого полу, вашого возрасту і так далі. Насправді вони всі були і більшість країн їх використовувала, але в Україні вони були не настільки популярні. Насправді я гадаю, що політична сфера буде застосовувати їх все більш щільно і в майбутньому. Насправді навіть якщо пройде ця пандемія, якщо ми забудемо слово локдаун, ці технології залишаться з нами надовго. Ну, будемо говорити навіть не якщо, а коли будемо все-таки оптимістами у 2021 році. Андрію, а от стосовно самої виборчої кампанії, да, ну, явка була не дуже великою, такою не дуже високою, це можна пояснити в тому числі і пандемією, можна пояснити якимись іншими чинниками, але все ж таки, от якщо говорити про 15-й рік, про 10-й рік, коли були місцеві вибори до цього, такого зацікавлення, не знаю, можливо, тому що я в цій сфері працюю, але все ж таки, да, такого зацікавлення до них не було. Не було насправді, з чим це пов'язано? Чому таке зацікавлення сам було до місцевих виборів? Зазвичай ми знаємо, вибори президента викликають зацікавлення парламентські, а місцеві ні. Ну, насправді, перш за все, це набагато виріс рівень місцевої політики. Тобто, якщо в 2015 році ще вибори проходили під умовою, що буде проводитись децентралізація, ми тільки чули, що вона буде проводитися, як вона буде виглядати, ми не бачили насправді. Але
одразу ми побачили, як зросли місцеві бюджети і яка кількість речей стала залежати не стільки від місцевої влади, не стільки від державної влади, а саме від місцевої. Тобто місцева влада займається школами, місцева влада займається лікарнями, саме на них є основна ця нагрузка. Ну, плюс до всього, люди, не дивлячись на достатньо невелику явку, але вони були достатньо сильно зацікавлені, це можна було побачити. І це було достатньо сильно пов'язано з тим, що люди почали розуміти, що більш цікаво, що відбувається у них. Відбувається у них, так. Їх вулиця, їх дім, їх транспорт. Ну, це ті речі, які створюють наше життя насправді. Вони не створюються навіть на рівні міжнародної політики, на рівні геополітики. Вони створюються саме тут, на місцевому рівні. Так, от стосовно місцевого саме рівня і центрального рівня. Ну, у багатьох містах, у багатьох громадах перемогли самі місцеві лідери, саме місцеві політичні проекти. Можемо в цьому контексті говорити в тому числі і про Дніпро, і про діючого мера Бориса Філатова, про партію «Пропозиція». А про що це, з вашої точки, говорить? Це недовіра до центральних органів влади, недовіра, можливо, до якихось конкретних особистостей, чи то президента, чи то голів уряду Верховної Ради. Ось чому так? Чому склалась така ситуація? Ну, насправді, ми могли б побачити ще навесні, коли сформувалось таке жорстке протистояння між місцевою та регіональною владою. Тобто, вони в деяких випадках увійшло в достатньо яскраве протистояння, всі про це говорили. І насправді всі політичні сили місцеві достатньо сильно після цього говорили про свою опозицію до діючої влади, до діючого президента і так далі. Так, певною чином це вони взяли на себе протестний електорат. По-друге, ось такий ми можемо побачити по всій Україні успіх вже діючих мерів, вже діючих голів, вже діючих політичних партій. І це певним чином пов'язано ось цією децентралізацією з тим, що місцеві жителі, ну, насправді бачать якісь покращення в своєму житті. І тому вони підтримують цю кандидатуру. Так, доволі не завжди це пов'язано саме з цією персоною. Доволі часто це пов'язано саме з децентралізацією. Але, ну, на такому побутовому рівні вони дещо пов'язують ось таке покращення в своєму рідному місті з саме персоною діючого мера. Тому підтримка достатньо велика. Ну і насправді це нормальна ситуація, коли на місцевий рівень і національний рівень відрізняється, тому що зовсім різні вимоги і до партії на національному рівні, і до партії на місцевому рівні, тому що це різні, і вони різне спрямовані, можуть один той самий чоловік голосувати за одну політичну пару на національних політичну партію, на національному рівні і за іншу політичну партію на місцевому рівні. Це достатньо нормально. Або за висуванця, да, від іншої політичної партії на посаду міського голови. А давайте про конкретне місто, і навіть не про Дніпро, а місто, яке входить у склад Дніпропетровської області, Кривий Ріг, рідне місто діючого президента Зеленського. Да? От ми пам'ятаємо, що напередодні виборів він приїжджав, в тому числі, до Кривого Рогу, загалом по області їздив. Там було включення кандидата Шевчика, да, у якого був коронавірус. Була заява перед виборами у Кривому Розі, перед другим туром. Але висуванець «Слуги народу», якого, ну, не прямо, але, скажімо так, опосередковано підтримував, мабуть, і президент Зеленський, програв ці вибори. Це був сильний удар для нього? Ну, я гадаю, не настільки сильний, тим більше, що всі розуміли, що позиції на той момент діючого мера достатньо великі. І насправді навіть те, що відбувся другий тур, це достатньо великий успіх. Тому що на попередніх виборах діючий на той момент мер вигравав достатньо просто. І ми це побачили і в кількості підтримки на виборах до міської ради Кривого Рогу. І ми побачили, що навіть коли він відмовився за станом здоров'я від балотування і підтримав іншого кандидата, то його голоса транспортувались до нього. Насправді, ну, так би мовити, це не кожен програш приймати як достатньо сильну проблему. І насправді, якщо ми
подивимось, отож те, що я казав, на виборах в Верховну Раду та на виборах президента Кривий Ріг якраз підтримав достатньо сильно Зеленського. Але це не значить, що вони будуть голосувати, тому що не Зеленський балотується на посаду мера Кривого Рогу. Якщо б балотувався він, я думаю, він би виграв достатньо просто. Ну так. Можливо, навіть якщо б інша кандидатура якась була, але ми про це можемо багато говорити. Вже є факт на сьогодні, і з цим фактом треба щось робити. От, власне, стосовно що робити, да? От, з урахуванням того, що перемогли у багатьох містах місцеві проекти, там і по області, по нашій, у нашому місті, у Дніпрі, загалом по Україні, чи налаштована буде, з вашої точки зору, центральна влада шукати компроміси із місцевими регіональними елітами? Ну, ми вже можемо побачити, що вже налаштована, і національна влада зрозуміла, що без місцевої влади, без цієї взаємодії з місцевою владою, ну, країна встане і не можна буде приймати, ну, якось реформувати країну і так далі. Тобто ми могли побачити ще наприкінці 2020 року, коли вводили локдаун вихідного дня, коли казали представники Кабінету міністрів, що вони проводили консультації з місцевими мерами, з місцевими партіями. Ми можемо побачити навіть ось зміна обласного голови обласної адміністрації. Це достатньо цікавий факт, і він показує, що національна влада хоче сформувати певну взаємодію. Це достатньо нормально. Так, новий старий губернатор Валентин Різниченко. Так, ну і новий старий губернатор, який не скриває свої, так би мовити, який входить до політичної партії діючого мера міста Дніпра, який достатньо сильно у них достатньо сильно розвинуто співробітництво, і це насправді достатньо яскравий шаг, який показує, що саме через нього вони хочуть налагодити оцю взаємодію. Тобто він, з вашої точки зору, буде і є вже, да, певним таким комунікатором? Ну, я думаю, так. Так, а от стосовно, знову ж таки, якщо говорити про Дніпропетровську область, є у нас обласна рада, є міська рада Дніпра, скажімо. Да? В обох цих радах представлена пропрезидентська партія «Слуга народу». Щоправда, у дещо різних пропорціях, да, якщо облрада – це чверть депутатського корпусу, ну, фактично, чверть, там 30, рівно 30 пройшло зі 120, тобто чверть. А у фракції зареєструвалося, якщо не помиляюсь, от я був на сесії, 28 депутатів, можливо, ще там дореєструвалось потім. А у міській раді це близько 10 депутатів, тобто трохи менше вплив. Тим не менше, от, в області в Раді вони знайшли таке порозуміння там з пропозицією, з опозиційною платформою «За життя». Є навіть голова обласної ради, який представляє, який є висуванцем цієї партії. У міській раді ситуація навпаки, да? Тобто «Слуга народу», ну, якщо не рахувати ще громадську силу Загіда Краснова, є фактично опозицією до мера. Чому так? Чому на рівні області можна знаходити компроміс? На рівні міст, у всякому випадку, те, що в мене на сьогодні поки що ні. Ну, скажімо так, кожна політична партія не дуже хоче знаходити компроміси. Якщо вона зможе сформувати свою більшість, вона не буде розширяти. Ми це бачимо по тій же партії «Слуга народу» в парламенті. Тобто вони не зацікавлені створювати нові коаліції, додавати нові політичні партії, тому що вони самі створюють більшість в парламенті. Ну, хіба що в тих голосуваннях, де вони відверто не добирають, да, оскільки так, там так. Є свої підводні течії. Ну, також. Це вже такі більш особисті домовленості між різними депутатами і так далі, по фракціям, політичними партіями. Тому, якщо ми кажемо про міську раду, там пропозиція та опозиційний блок «За життя» змогли сформувати більшість і ЄС, не долучаючи інші політичні партії. Ну, умовно, більшість все-таки в місцевих радах. Да, та, такого, вона офіційно не затверджується, щоб немає такої процедури. Достатньо голосів було для прийняття рішень. Так. Да. Офіційно такої процедури ні, в створенні певної коаліції, але, ну, ми бачимо вже голосування, як йде голосування. Що стосується обласної ради, там
сформувалася достатньо складна ситуація, коли для формування більшості треба було там 3-4 політичні партії насправді. Тобто це проблема, коли кожна політична партія, три домінуючі партії, які набрали більшість голосів, це пропозиція «Слуга народу» та ОПЗЖ, не змогли поодиноко створити цю більшість. Тому ось ми і бачимо в обласній раді таку достатньо цікаву, ну так би мовити, коаліцію. Тому що ми розуміємо, що… Там, здається, всі, окрім ЄС, да? ЄС – це трохи більше там 10 депутатів, десь 12-13. Так. Тобто і насправді для деяких виборців це достатньо цікава ситуація, тому що там виборці, які голосували за ОПЗЖ, та виборці, які голосували там за «Слугу народу», це дещо різні виборці, в них різні політичні орієнтації, вони по-різному бачать розвиток України, але така більшість сформувалась і вона необхідна, тому що в іншому випадку обласна рада не буде працювати. Ось той самий бюджет, який прийняли, це основа нашого існування. Є країни, де це не дуже впливає на розвиток, а в нашій країні це може зупинити роботу всіх бюджетних організацій, а їх в нас достатньо велика кількість. Плюс до цього, ну, ми можемо побачити, я думаю, ми побачимо певні, можливо, певні, так би мовити, тріщини в цій коаліції, тому що поки що ця більшість достатньо, ну, вона сформувалася, але вона достатньо ще жива, може розвалитись в кожний момент. Навіть посаду, кандидатуру голови обласної ради ми побачили, вона достатньо така погоджувана. Тобто це не якийсь там відомий політик, якого ми знаємо. Ну, про Святослава Олійника в даному випадку, мабуть, маємо. Ну, не тільки, не тільки. Там є серед замів там достатньо відомі політики в області. Ні, я маю на увазі, чому, скажімо, від «Слуги народу», яка зайняла перше місце, да, був представлений не Святослав Олійник, є певною мірою контроверсійною. Тому що будь-яка відома політична фігура, достатньо сильна, скажімо так, в політичному плані, з сильними зв'язками, вона б домінувала. І це кожна із політичних партій не може собі дозволити. Тому ми бачимо фігуру нинішнього голови обласної ради. Це певною мірою погоджувальна. І вона каже про те, що кожне рішення буде проходити за погодженням трьох сторін. Як мінімум трьох сторін. Так, ви, в принципі, до речі, перехопили трохи моє питання. Я хотів вас уточнити стосовно того, наскільки може бути міцною коаліція, якщо ми говоримо про обласну раду. Тобто, ви не виключаєте того факту, що можливо переформатування і не один раз за цю каденцію? Можливо, і ми бачили це, ну, достатньо часто, насправді, коли, хоча в нинішньому законі є варіант, коли можна відізвати депутата, може відізвати політична партія, але, ну, все ж таки, я не знаю, чи будуть користуватись цією схемою, але те, що створювались нові фракції і в міській раді, і в обласній раді, і вони виходили депутати зі своїх політичних партій, ну, це, насправді, достатньо така проста річ. І, насправді, знову ж таки, коли ми кажемо про те, що більшості немає, не офіційної більшості немає ні в міській раді, ні в обласній раді, депутати можуть голосувати так, як вони захочуть. Тому певна умовна більшість може сформуватись навіть із представників різних політичних партій, тобто по домовленості, особисті домовленості з депутатом. Ну, от ви сказали, що голосувати можуть як завгодно, але все-таки вони обирались від конкретних політичних сил. З вашої точки зору, наскільки вірним є те, що у нас фактично відбулась партизація, тобто міських, місцевих, обласних, районних рад, тобто від конкретних політичних сил попроходили люди, і на відміну від минулого скликання, вони не закріплені за якимось таким конкретним округом, якщо ми говоримо про Дніпро. Наскільки це вірно, з вашої точки зору? Ні, це зовсім вірно, але велика проблема, що ми так дали достатньо великий шлях, ми пішли в сторону підтримки саме політичних партій, представництва саме політичних партій, але, на жаль, в умовах, коли у нас політичні партії майже не працюють, коли вони майже не працюють між виборами. Тобто навіть сам факт те, що там навіть партія «Слуга народу» створила осередок в Дніпрі і області тільки влітку 2020-го, це достатньо цікавий факт. Хоча політична партія вже існувала і існувала як домінуюча партія в Україні вже біля року. І це достатньо цікавий факт. І знову ж таки… А чим ви, до речі, це пов'язуєте?
Ну, певною мірою пропала ось ця система політичних партій як таких, які ще були в 90-ті роки, політичні партії. Тобто ідейних, умовно кажучи, як народний рух, як комуністична там партія. Ідейні політичні партії зі своєю ідеологією, коли вони створювали свої представництва, в них були своя підтримка серед населення, не за гроші, а реальна підтримка. Зараз більш популярні от такі політичні проекти, які формуються напередодні виборів, але після виборів, як вони працюють, тут достатньо цікаве питання. І тому доволі часто і ось останні виборчі системи більш орієнтували на таку персональну відповідальність депутата. Зараз вже орієнтуються саме на політичну відповідальність партії. Наскільки партії в цих умовах самі модернізуються, ну, тут певною мірою треба питати у партії, але і треба певну вимогу від населення, політичну вимогу від населення, щоб ці партії працювали, щоб вони продовжували формувати якісь осередки, приймальні для громадян і так далі. І тому. Так, якщо у нашій розмові повернутися дещо назад, от ми, в принципі, трохи так поговорили стосовно коаліції, яка є в обласній раді, і про її можливе переформатування, а міська рада, все-таки більшість там є стабільною, промежською, вона так і буде залишатися з вашої точки? Так, міська рада, я гадаю, буде достатньо стабільною. В принципі, ми це побачили вже на першому засіданні, що ніякого гвалту, ніяких проблем не виникло. Тобто, все було сформовано буквально на першій же. Тобто були якісь погодження за голів певних фракцій і так далі. Але не комітет, а в комісії, комісії, комітетів. І це б достатньо просто сформувалося. Я гадаю, що наступні, як мінімум, декілька років їй нічого не загрожує. Так, і ми згадали знову ж таки з вами про те, що міський голова Дніпра, діючий Борис Філатов, у другому турі набрав близько 80% голосів. Чи не означатиме це, що він може мати амбіції, скажімо так, більше, ніж просто концентруватись на Дніпрі, а претендувати на якусь посаду в центральних органах влади? Ну, тут складно казати. Якщо ми говоримо про посади, які обираються, чи якось більш політичне представництво, тут треба якась, знову ж таки, політична сила, яка буде представляти на рівні всієї країни. Тобто ми можемо згадати, що напередодні виборів була ця ідея з приводу партії мерів, коли хотіли сформувати партії серед мерів Харкова, Києва, Дніпра, Одеси і так далі. Але насправді ось ця проблема, що місцева влада не змогла сформувати якусь коаліцію, яка б управляла цією політичною партією. І сформувалась партія пропозиція, туди війшли декілька мерів міст, але говорити, що вона може сформуватись саме на зараз. Вона є діючою політичною партією, яка може претендувати на прохід до Верховної Ради, достатньо складно. Насправді, тут треба більше розвивати, тому що на рівні тільки міста або на рівні тільки області, насправді, достатньо складно сформувати якусь реальну підтримку. У нас достатньо багато виборців проживає на території області, але вони не гарантують саме політичної кар'єри, реальної політичної кар'єри на національному рівні. Тобто треба хоча б долучати якихось інших регіональних представників. Якщо говорити про загальнонаціональний рівень, те, що ми бачимо на сьогодні, антирейтинг як президента, так і загалом центральних органів влади досить великий. Він вже фактично перевалив за психологічну відмітку в 50%. Те, що дають багато рейтингових агентств у 2021 році, у цьому році. Чи продовжить він падіння? Ну, насправді, якщо казати про недовіру, по тому ж опросу ми могли побачити 44% довіри, що для будь-якого політика достатньо добра ситуація і достатньо добрі результати. Насправді, тут більшою мірою буде залежати, як ми справимося саме з економічною ситуацією. Економічною ситуацією в умовах падіння економіки, в умовах пандемії. Тому в цих умовах чому такий антирейтинг, чому достатньо великі, так би мовити, запити у населення? Тому що саме в умовах пандемії, на першу чергу, виходить саме політична влада. Тобто від неї хочуть якогось регулювання, тобто від неї хочуть якогось плану
по реалізації економіки, по якоїсь компенсації витрат під час пандемії, карантину, локдауну і так далі. Насправді, ось тут буде залежати, як сильно справиться діючий президент. І якщо ми будемо говорити про ті ж протести, яких було достатньо багато і в Києві, і в інших містах України, ми всі можемо побачити, що протести були саме в першу чергу економічні. Вони не були політичними, там частіше за все не було якихось політичних прапорів і так далі. Це було саме економічні протести. До речі, стосовно цих протестів, протестів підприємців, от у 2021 році, чи можуть вони перерости у більш щось серйозне, у якийсь політичний катаклізм, я не знаю, у новий Майдан, у щось таке, що в принципі призведе до зміни влади в Україні? Ну, тут декілька факторів. По-перше, так, тут буде сильно, як я казав, залежати від того, як справиться центральна влада, як вона навіть, ну, можливо, не треба йти на всі вимоги протестуючих, але треба пояснити, що є якийсь план і позицію держави. Ну, треба якась взаємодія. На жаль, протести стали єдиною формою вираження своєї думки, щоб влада їх почула. І насправді це достатньо велика проблема. Що стосується їх можливого переросту, ну, якщо ми можемо побачити, що навіть ці протести, всі вони економічні, вони не можуть, вони навіть деякі протести друг другу відрізняються від друг друга. Там різні політичні сили, там різні люди з різними економічними інтересами і з різними політичними інтересами. Тут саме питання, це зможуть ці протести, частіше за все стихійні, перерости або сформувати якусь політичну повістку. Чи може з'явитись якийсь політичний лідер, чи вже діючий, чи новий, який сформує саме політичну вимогу. Поки немає політичної вимоги, це просто економічні протести. Я гадаю, що, ну, як мінімум у 2021-му ми ще не побачимо якісь. Тобто ви не думаєте, що найближчим часом, у найближчий рік хтось може переставити це на рейки політичного саме протесту? Ну, я зараз на даний момент я не бачу. Як мінімум в першій половині 2021 року така людина точно не з'явиться. Якщо говорити про парламент, чи можливе його перевибори у 2021 році? Чи можливе, чи ми зможемо побачити новий склад парламенту вже 10-го скликання? Чи? Да, вже 10-го скликання. Ну, треба казати, що для того, щоб сформувати перевибори, треба якийсь поштовх. І треба, знову ж таки, поштовх від більшості. Ну, як я бачу, більшість не зацікавлена в тому, щоб проводити перевибори. Тим більш після місцевих виборів, де вони побачили достатньо серйозне падіння рейтингів партії «Слуга народу», я гадаю, що самі більшості домінуючої політичні партії невигодно проводити якісь перевибори, тому що результат буде, ну, непередбачуваний, скажімо так. Тому я гадаю, що вони, більшість буде триматися певним до останнього крапки, коли вже, поки вони можуть тримати парламент, вони будуть тримати. Ну і на сам кінець, от стосовно самого президента Зеленського, чи втримає він свою посаду, чи можлива така ситуація, що він скаже, я устал, я ухожу, як відома політична класика була у 99-му році? Ні, я гадаю, він також залишиться. Насправді так, в нас достатньо багато претензій сформувалося, але ми певною мірою більшість, я говорив про певний рейтинг президента, який вже існує, всі, ну, деякі люди розуміють, що це перший рік його президентства фактично, ну, 2019, там декілька місяців всього лише. Андрію, на жаль, час не лишається, тобто з вашої точки зору ні. Ні. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором політичних наук Андрієм Шулікою. На все добре.